ознайомлення із правилами безпеки влітку надзвичайно важливо. Гуляти і гратися можна лише у призначених для цього місцях. Для цього є умови на подвір'ях, спортивних майданчиках, спеціальних гірках. Це безпечні місця для дитячих розваг. Потрібно бути розважливими, дотримуватися особистої безпеки, культури поведінки. Важливо запам'ятати такі поради. Не можна влаштовувати ігри на вулицях, дорогах, бешкетувати на проїжджих частинах. Це заважає руху автомобілів і пішоходів і є небезпечним для здоров'я і життя. Виїжджати на дорогу на самокатах та роликах заборонено. Лазити по деревах небезпечно. Можна поранитися, пошкодити очі, впасти і травмувати важливі органи тіла. Не гратися далеко від дому. Улітку сонце, вода та повітря загартовують твій організм. Проте сонячні промені можуть завдати шкоду твоєму здоров'ю. Щоб уникнути сонячного удару, носіть головний убір та пийте багато води. Правила користування електричними приладами. Не вмикай багато електроприладів одночасно. Електромережа може згоріти. Обов'язково вимикай електроприлади, коли виходиш із дому. Не тягни за дріт руками. Обережно вийми штепсель із розетки. І тоді все буде добре. Ваш Новий рік мене безпечно. При користуванні електричними приладами не можна залишати без догляду увімкнені прилади. При користуванні електричними приладами не можна торкатися оголених місць. При порушенні електропроводки або оголенні електричного дроту, поломці розетки тощо. При користуванні електричними приладами не можна вмикати несправні електричні прибори. Правила безпечного користування газовими приладами. Гази і особливо продукти їх згорання спричиняють отруйну дію, тому треба дотримуватися особливої обережності. Необхідно провітрювати приміщення, де є газові прилади. Забороняється сушити речі над газовою плитою. Почувши запах газу, перекрийте кран газопроводу і зателефонуйте за номером 104. Якщо ви виявили запах газу в приміщенні, то дотримуйтесь наступних правил. Не вмикайте електрику, не запалюйте сірники, провітріть приміщення, перекрийте крани газоподачі та обов'язково викличте аварійну бригаду за номером 104. Тоді ваш Новий рік буде безпечним. Не грайся із сірниками та запальничками. Правила безпечного користування газовими приладами. Потрібно бути вкрай обережними з незнайомими та підозрілими предметами. Забороняються будь-які спроби самостійного розмінування чи будь-які інші дії з підозрілими предметами. Необхідно пам'ятати, що необережне поводження з цими предметами, спроби взяти до рук чи перенести, розібрати, здійснити будь-який механічний вплив тощо, може призвести до смерті або до значної шкоди здоров'ю людини чи групи людей. Терміново повідомте про небезпечну знахідку у Державну службу України з надзвичайних ситуацій ДСНС
за телефоном 101 чи до Національної поліції за телефоном 102. Пам'ятайте, що потрібно оминати снаряди, які не розірвались, оминати міни. Під час обстрілу деякі снаряди можуть не спрацювати одразу, але вони готові вибухнути в будь-який момент. Те, що здається частиною чи уламком, також може бути зарядом і бути небезпечним. Міни дуже небезпечні. Міни розміщуються так, що їх зазвичай не можна помітити. Не можна торкатися і навіть наближатися до мін. Не можна брати до рук знайдені предмети. Це може бути навіть іграшка, мобільний телефон, ручка тощо. Але вони можуть бути насиченими вибухівкою. Золоті правила мінної безпеки. Не чіпай, не підходь, телефонуй 101. Нехай ваші літні канікули минуть добре, щоб ви були живими, здоровими, щоб війна закінчилася, Україна перемогла, і з 1 вересня ми могли знову долучитися до шкільного навчання. Зичу вам всього найкращого. Будьте здорові! Бувайте!